можу заспівати анекдот, загадку, вірш, спини правлю, мізки правлю, шахи граю, шашки при собі. Філософія, логіка, теоретика, психологія, аналітика, сексологія, біоенергетика. І ще можу відповідати на ті питання, на які люди самі не знають відповіді, але... Нова сенсація в інтернеті. Цей хлопчина, якого звати В'ячеслав, одного дня на стоянці підійшов до тіктокерки Наталії Метельської. Дівчина вирішила записати цю розмову на камеру. Чи подобаються вам думки В'ячеслава? Залишайте ваші коментарі, що думаєте ви, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. На що я настрій? Щось добре чи зле? Дивіться, в мене є друг, яку ви дасте пораду. Ну, друг знайомий, який зараз в великих боргах, в депресивному настрою дуже довго вже. Але його не покидає думка, що він вже багато років хоче заробляти великі гроші, але нічого не робити. Що ви скажете по цьому прикладу? Якщо будь-які уроки йому даються, він повинен або прийняти їх, або зійти з глузду. Я думаю, що там вже один і другий. У вас є два види багатства. Багато духовно або матеріально. Що оберете? Я задам йому це питання, або вишлю це відео. У нього є очі. Він може бачити. Його зір мріє всіх сліпих. У нього є слух. Його слух мріє всіх глухих. Його здоров'я мріє всіх хворих. Його дім мріє всіх бездомних. Його будь-яка робота мріє всіх безробітних. Тобто ж люди починають цінити, коли втрачають. Моя задача просто знайти людей. У мене, в принципі, все гарно. Але у кожного свій шлях. І уроки просто так не даються людям. Ви прийшли в цей світ отримувати знання, уроки, там, досвідом мінятися. В основному люди страждають херньою. Далі, 100%. Далі зону комфорту, далі виживання, далі рамок логіки люди не бачать. Рамки логіки – це перший аспект головного мозку. Є ще 18 аспектів головного мозку, які люди ніколи не використовували, тому що далі виживання не бачили. Загалом я знаходжу 1-2%. 22 роки розважаю людей. Це реально, прям живу цим, кайфую. Я не винен в тому, що людей мало. А коміком ти не хотів би? Можна на ти? Так, так. А коміком би ти не хотів працювати? А комік це як називається? Ну, розважають. Ні, це робота, праця, найми або труд. У нас, до речі, зараз тема, ми шукаємо в ретровіль. Робота, праця, найми або труд. Зараз зачекай хвилинку. Я шукаємо артиста в ретровіль. Робота, праця, найма або труд. Найми. Найми, пас. Ні за які гроші. Робота. Ні за які гроші. Тільки так. Трудитися. Да. Хочеш потрудитися? Ну, да. Хочеш потрудитися як артист. Є нюанс. Трудитися можна тільки на себе. Це по-перше. По-друге, є така річ, як зарплатня по потребі. Тобі ж будь-яка сума, яка мені реально потрібна, мені обов'язково повинні виплатити. Працювати на когось ніколи, але допомагати, бути корисним дітям комусь. Дітям допомогти. Тільки рад. Мене недооцінували, люди живуть для себе і в основному обманюють. Я не вірю очам, не вірю енергії інших людей, я не вірю словам, я вірю тільки діям. Тільки дії скажуть, хто я і хто переді мною. Точка. Тобто ж настільки просто. Мій номер, я можу бути корисним, але можливо не в тому плані, якому ви думаєте. Якщо ви просто зі мною сядете і поспілкуєтесь, будете задавати мені вопрос, питання я в мозк винесу в різних сторін. Я можу бути капець яким корисним. А на що день народження, корпоративи, свята, свадьби? У мене вже були замовлення колись давно. До початку карантину я робив свята людям. Це не часні такі заходи. Зараз це тільки в вуличному форматі. Отут я на всій асистенції 65-й чи 66-й день, щось таке, хожу вже. А що ми саме шукаємо? Нам потрібен виконавець. Виконавець, артист, я не знаю. Розважати людей. Хочеш, дітям будеш підходити, говорити свою філософію? Я бард, балачик, скоморох, паяч, шут і кобзар. Мені здається, він дуже крутий буде ведучий. Я не комік, стендапер, аніматор, тамада чи клоун. Чи артист. Я бард, балачик, скоморох, паяч, шут і кобзар. Ні, ці професії були до Київської Русі, а ті професії, які ви хочете, щоб я був, це вже після Київської Русі. Якщо людина не унікальна, вона мертва. Якщо вона як усі, її не існує. Я ми шукаємо один. Унікальну людину, я яка проведе один. Нам захід в ретровілі. Тоді у вас грошей не вистачить. Це благодійний майже. А тим паче. Для дітей ні? Ніколи. Знаєте чому? Діти – саме обаглива публіка. Якщо батьки... Саме тяжка публіка. Якщо батьки не людяні, діти будуть такі ж самі. Стоїть компанія 300 людей. Підходжу до першого, шукаю живих людей, ми не люди. Я знаю, хто всі інші. Всі 300 людей.
це так працює. Я не можу дати, я що не можу взяти. Тому я персонально підходжу для кожного, тому що мені для кожного є що дати. Я не працюю на маси, я не працюю на стадо, тому що стадо. Я пас, я тут краще буду. Якщо це буде останній день мого життя, я буду тут на цій апартаментці шукати людей, тому що я дуже люблю людей. Скажи, будь ласка, ти сказав? Я вас можна запитати? Якщо ви скажете, що таке людність, я вам дам 4000 євро. Ну це від душі йде. Що просто ні, само поняття. Там в людяності ще зашифрована любов. Любов, чесним бути, як мінімум. Чесність та чесність. Ну це дуже філософське питання. Ні, без філософії. Без філософії. Хочете, запишіть, хай буде у вас. Давайте. Подарунок вам. Ні, зачекайте. Ми просто тоді так шукайте швидко... Тоді людяність китайських іерогліфічних письмена. Людяність, і я сама ще людина ще та. Ну це таке досить філософне питання. Якщо не хочете брати, не беріть. Філософія тут і не я пахне. Хочу вам задати питання. Ви кажете, що ви тут ходите 66 днів. Ну, 65-66. А чому? Тому що я тут реально знаходжу людей. Ти знайомишся, да? Я знаходжу людей. Для чого саме ти їх шукаєш? Дивую, для... посміхаю, мозок взриваю, підтримую, відповідаю на питання, спини правлю, шахи-шашки граю, філософія, логіка, теорія. А як ти спини вправляєш? Я задаю питання, є чи протрузії, грижі, чи викривлення. В основному даю поради, тому що найголовніша задача не нашкодити. Дивіться, я працюю колористом, мені дуже багато доводиться стояти на ногах, і в мене завжди болить спина і гудять ноги. Що мені робити? У мене три питання. Чи є протрузії, грижі чи викривлення? Ні, начебто немає. Тоді рибій жир, B12, вітамінний комплекс, фізіотерапія, масажі і кожен день тренування. А краще, щоб хтось хочете працював. Хочете наростити масу, робити дуже швидкі тренування. Хочете наростити просто виносливість, стойте отак от півгодини. Просто тренуйтесь, любіть своє тіло. Ваше тіло – храм. Псувати тіло – храм, харам. Хоча я курю, тому що хто не курений. Дуже цікавий хлопець. Ти звідкись приїхав? Ти корінний киян, 8-му поколінні. Це ви звідки я приїхав? Я звідси. Я корінний 8-му поколінні. Я звідси, я прямо тут родилась. 8-му. Що ви там шушукаєте? Давайте вам одну строчку, я пишу пісні. Давай. Поліниця з печі, тепло сім'є, кішка на печі. Мирне небо над головою, друзі повернуться додому, відбудуємо наш дім. Ти молодець. Одна строчка. Ти молодець. Ти дуже цікавий хлопець, чесно кажучи. Ви трішки заважаєте спілкуватись. Нормально. Я люблю, задавайте ще питання. Ти хочеш, ти... Я проведу Олену, ти запроси гостя та поспілкуйся вже, щоб... Давай. Да? Присядеш до мене? Не питання. Я сьогодні все одно зробив поки що ноль. Авантюра це моя. Я люблю знайомитись з новими людьми, це нові емоції. Мені 30. 30? 30. Не 22. 30. 22 роки я вже розважаю. Бо... А, тобто з 8 років? З 8. А як так сталося? Дома жарти нічого нема. З того часу нічого не помінялося. Ну так, я бачу так багато напрямків різноманітних взагалі. Ну, дуже. Тут маленький прикол. Я зважаю тільки людей. Точка. Все. Весь інший світ мені по барабану. Я не можу дати... Короче, але ж є ну, я інші рівні. Я не зважаю соціум, стадо, народ, бидло, рабів, мертвих, роботів, ботів, бомжі і NPC. Але вони я є не на можу розважати їх. Я не можу їх розважати. Знаєте чому? Чому? Вони мені ніколи не давали мені такої можливості. Вони мені ніколи не давали такої можливості. Але ж тут на парковці ще інколи гірші. Інколи є люди. 1-2%. 1-2%. Да, інколи менше. Не переживай. Скільки за день ти тут знайомишся з людьми? Людей 8-7 знаходжу адекватних, може 5. А неадекватні як себе проявляють? Ну, чорний гумор замовляють. Чорний гумор? Да. Я також хочу бути неадекватною, також хочу чорний гумор. Вони безморальні. Самі доброзичливі, самі адекватні люди – це ті, хто замовляє чорний гумор. Але вони дають менше за всіх грошей, тому я не хочу їх зустрічати. Є багаті люди, студенти. Студенти кажуть, все, що є, братан. В апріорі ніхто не може дати більше, ніж студент. Тут є такі машини, у тих такі пачки бабла. Отакі долари. Мало нету мілких, іди нахрен, кажуть. Я втомився дивуватися поганому, мене вже погано не дивує. Мене двоє добре. Мені треба знайти всього лише там людей 5, які дадуть по 200 гривень, чи людей 10, які дадуть по 100 гривень. І я можу хоч щось купити в магазині, але я в продовольчому рабстві з початку карантину. Розумієте, що $1000 в місяць, якщо люди заробляють $1000 в місяць, це рабство, це приниження. Чому? Ви ціни бачили?
А, ну, тобто мало ви маєте нову. Ну, це приниження, 80% це взагалі працюють на зарплату. Менше заробляють. 15 тисяч гривень. Це не гроші для людей. Це не гроші для рабів. Я теж так вважаю. Пенсія у бабусі — це приниження. Багато ж залежить пенсія від того. Пенсія у бабусі моєї. Я знаю, моя мама також пенсія. А витачає на ліки 7. А в моїй мамі, у неї друга група інвалідності, 2,5 тисячі. Да, я не знаю, як мої батьки взагалі жили без моєї якоїсь допомоги. Я не уявляю. Допомоги. Те ж саме, намагаюся хоч щось. Я от 9 років одружений, те ще злюче. Ми ще підкармлюємо. Пес Діма, кіт Тішка, кіт Рижик, черепаха Маха, плюс пес Малиш, пес Черниш. І ще один пес вуличний, я не знаю, я свого одного пса не можу прокормити, три тому що вона їсть як людина. Три вуличних пса, тому що вони на вулиці живуть, їх тупо викинули. Одного додому забираємо. Наш пес Дімон, ми його, ну, там, такси, ми його кормимо. Кіттішка, кітрижик, черепаха їсть менше за всіх. Те ще взагалі прорва. Там кидаєш кастрюлю борща, вона її розриває за ніч. Заразом з кастрюлею. То що дивуватися не приходиться. Мені скажуть, десь нема чого. У мене є все. Тільки людей треба знайти і тобі заробити. А так все є. Дивись, але ж ти можеш завдяки своїм таким талантам. Мене ніхто не кликав з людей. Ніхто не кликав, але ну, кожна людина сама свою. Мені тільки обіцяли. Обіцяли. Да. Я багато де питав, намагався, багато де з ким спілкувався. Люди використали. Я відчуваю банк. Не треба оправдовувати. Чи є виправдання для равнодушия, безлюдяності, жорстокості, війни, вбивства, голоду? Чи є виправдання для цього? Це взагалі. Про що ви кажете? Який світ? Який світ? Я про те, що про вигоду. Що навіть яка вигода? Доки існують гроші, буде. Ну, я вважаю, що сама чиста дружба може бути в дитячому періоді. Вообще не вірю. А вже коли виростає, тоді вже. Я не вірю в дружбу. Взаємовигоду. Це дуже дорога річ. Дружба — це дуже дорога річ. Тебе є друзі? Дружина, мій друг. А таких друзів тебе? Ні, допоможи 100 разів забудуть. Один раз відмов запам'ятають. Відмов. Ну, це завжди. По одному разу. Це правило. Дуже все життя комусь допомагає. Один раз зробиш, скажуть спасибі, другий раз зробиш. До речі, саме погане слово, яке я знаю. Спасибі? Так, гіршого слова я не знаю. Чому? Я жодного мату не знаю гірше, ніж це слово. Дякую. Дяка — це церковний чин. Я даю вам дяка. Церковного чина. Звучить так, наче даю вам дяка, як пендаля якогось. Да. А спасибо — це спасибо з Бог. Спасибо мені, Бог, від цього чоловіка. Це прокляття. Є слова сильніше. А як ще вимовляти? Чого у вас багато? Чого в мене багато? Да. Здоров'я багато? Ну, дай Боже, наче. Здрав будьте. Любові багато? Ну, хотілося б більше. Любові вам, тепла, але... щастечка вам. В принципі, багато. Чого багато, тому діліться. Слово має силу. Але, пробачте мене, зараз за словами слідкувати ніхто не буде. А як же ж це з дитинства навчають, що за все потрібно дякувати? Дивіться, за все можна сказати різними фразами. Люди віддають слова, а значення слів не знають. Так, то воно я. За словами слідкувати не вміють, відповідати за свої слова теж. Обіцяють, потім не роблять. Це не чоловічий поступок. Ну, наприклад, зробили щось тобі добре. Як ти подякуєш? Дам я тобі 200 гривень. Як ти, чи ти не подякуєш, тому що ти будеш вважати, що ти відпрацював ці гроші? Ні, я скажу по-своєму. Передайте подяку вашим батькам за те виховання, які вони вам дали. Я дякую всьому поганому, що у вас було, завдяки якому навчилися цінити добрі речі. Я дякую всьому негативу, всьому поганому досвіду, який у вас був, завдяки якому навчилися цінити добрі речі. Я можу дати більше, що замовляєте? Я від цієї душі. Що замовляєте? 200 гривень не вирішить нічого. І 1000 гривень нічого не вийде, і 1000 євро нічого не вийде. Знаєте чому? Тому що питання зараз стоять в тому, щоб просто вижити. А якщо люди будуть далі виживати, то... За гроші. Ми з тобою заговорили, що ти вважаєш, що яку суму не дай, вона не вирішить ніякі питання. Це але риба. Питання. Це риба. Це риба. Питання в тому, що ти далі будеш цими грошима робити. А, їжа, ліки. Квартплата, кредити. А можна з цих же грошей зробити більше? Ні, доки не заплачу всі кредити, квартплати, нічого не буде. Ні, ну поки я така обуза, як вона на українській. Та мені за світло дзвонять кожен день. Заплатіть за світло, то відключено. Під час війни. Хоча президент начебто обіцяв, що борги спишуть, але я не вірю в це. Якщо б ще не було інстаграма, телеграма, фейсбука і тіктока. Люди більше розмовляли? Так, коли люди передають через грань простого людського спілкування, ми отримали покоління ідіотів. Це як Берт Ейнштейн писав, він мав на увазі листи. Що він сказав насчет інтернету? Одну фразу — жопа цьому світу. У нас тут дискусія щодо грошей. Я вважаю, що залежить від того, як коли ти отримуєш гроші,
що ти з ними далі будеш робити. Можна закрити свої потреби, а можна щось робити для того, щоб їх примножити, а потім вже закривати потреби і далі примножувати. Першу чергу потреби. Причину сказати? Ну... Ви знаєте, що буде через секунду? Ні, ніхто не знає. І я не знаю, тому перша потреба. Тому перша потреба. Я не знаю, що буде через секунду, я просто живу так, щоб вижити. Тому що піраміда Маслоу, я на найнижчій ступені вижити. Якщо б на найвищій ступені були діти і майбутнє нашої нації, якщо у нас прапор України не був би перевернутий, якщо б Тризубець не був би втоплений в воді і вода не зливала би пшеницю, і щоб гімн України не був би такий песимістичний, у нас було б більш-менш нормально. А в історії пішло так, що ми 5 разів відпустили Московію, тобі ж Малу Тартарію, а нашу Етрусію не відбудували. Тому що іронічна мова ходила в Києві до хрещення Русі, і за счет християнства у нас народи зникли. 250 видів славянських народів, 280 видів тюркських народів, божегали народи. Ви взагалі історію хоч раз читали? Яку саме? Багато історії? Кожні 80 років проходить етап. Ми в 2028-му пройдемо етап і... важкого часу. Після важкого часу народжуються сильні люди. Сильні люди народжують стабільність. Стабільність народжує слабких людей. Слабкі люди народжують важкі часи. 80 років, тобі ж цей період іде. Тобі ж циклічність і я можу сказати більше. Можна про минуле життя, про біоенергетику. Чим ти працював? Я ніколи не кінь не працював. Не збираюся. От чому прикол. Сам на себе. Да. Працювати можна тільки на самого себе. Трудитися, точніше. Праця, не то слово. Праця і слово праця. Не хочу. А дівчина жінка? Одружена 9 років. А вона працює? Вона працює моєю дружиною. Знаєте, яка є тубельна праця? Підозрюю. Ні, реально. Вона мене 21 назвала старим нудником. Мені вже 30. Бога запитайте про минуле життя, про сенс життя, про поняття любові, про поняття людяності.